нещасний випадок стався, а тут і тут п'ятою як розібрався. І Кравинський, і Рудер просто стояли та дивилися, як Захарів буквально за 10 секунд. 10. Дари дуже непогано. Кравинський, я вже сказав, залишився. Лопатенко дуже довго і вийшло. Ну ще. Все ж таки, та чечуй. Тут уже складно було. Віталію. Пора. Провал. В цьому квартеті ще Смайл та Сектор 88. Команди в два кола зіграють. І одразу момент. До перерви менше навіть ніж 6 хвилин і здорово! Саме цей розіграш показував Сергій Веденокий на всі 100%. Савицький 1-1 буде намагатися обіграти. Гра Чечу та Захарі. Удари, залітає м'яч в ворота. Євген Житницький. 2-2. Але невеликий рікошет допоміг, але... Не вхід. Тут же можливість для... Контратаки дуже не... Житницький, скидка, удари! Карка! Каршинецький! Боровський! Вася, Лоцеховський, подача вперед. Лопатенка, подача п'ятою знову Максим, тут і пробити можна. Павлюченко пробивав. Кравинський. Перехоплює м'яч. Партизан 3-2. Може бути така контратака. Чечуй. Без порушення правил. Удар. Ще одна можливість буде. Чи є? Передача. Тут невеликі дотики. Савицький тим самим розпочинає контратаку. Бити по території. Не залітає. Шукалов, не вдала передача, але залишається. М'яч і удар! Артем Павлюченко, 3-2! Ось те, що ви класно вміє робити, Павлюченко. І одразу бачимо зміну, удар! М'яча на голові, як там партизани. Тут, ну почому? Кравинський прямо по центру. Все в порядку. Ще можливість туди. Каржанецький. Кравинський. Профіли не залітає. Ну тут потрібно карту ставити. Лопатенко. Лопатенко, браво, Максиме! Браво! Моменти все ж таки забиває. Третій п'ять партизан, але...
перемогу разом з нами. Очолити, мабуть, також прибавив партизанів, але.